Геннадій Москаль з Луганської ОДА переїхав до Закарпатської. Сьогодні про це розпорядився президент і вже представив нового очільника в Ужгороді. Для Москаля це вже друга каденція в цьому регіоні. Вперше він очолював Закарпаття у 2001-2002 роках. Порошенко наголосив, що віддає області найціннішого зі своїх кадрів і вірить, новий очільник Закарпаття зуміє подолати клановість і корупцію. У Закарпаття новий очільник Геннадія Москаля, який досі очолював Луганщину, в Ужгороді особисто представив президент Петро Порошенко. Москаль добре знає специфіку і особливості області. Він майже два роки у 2001-2002 керував Закарпаттям, а наприкінці 90-х був начальником закарпатської міліції. Представляючи Москаля, президент наголосив, повертає закарпатцям найціннішого зі своїх кадрів і вірить, що новий очільник Закарпаття зуміє подолати клановість і корупцію. Повірте, важким серцем віддаю найбільш спільне, що маю. І розуміючи ті ризики, які є, в тому числі і по Луганській області, де Геннадій Геннадійович проявив себе з найкращого боку, завоювавши величезний авторитет своєю сміливістю, мудрістю, ефективністю, антикорупційністю. Мукачівська стрілянина завдала величезної шкоди іміджу України у світі. Глава держави переконаний, розпеченим залізом потрібно випалювати незаконні збройні формування в Україні. Для цього вже ретельно вивчають досвід балканських країн, зокрема Хорватії, де після війни на вулицях з'явилося багато озброєних людей. Якщо це не правоохоронець, то це терорист. Саме так потрібно сприймати таких осіб і карати їх відповідно. Я не виключаю, що найближчим часом я внесу до парламенту цю законодавчу. На певний обмежений час, поки законний порядок не буде відновлений в Україні. Новопризначений очільник Закарпаття Геннадій Москаль ніяких заяв не робив. Лише підтвердив слова президента, що це 15-те місце його роботи. Сьогодні ж регіон отримав і нових керівників обласної міліції та СБУ. Водночас звільнили з роботи начальника закарпатської митниці та керівників двох прикордонних загонів – Чопського та Мукачівського. Серйозні кадрові чистки чекають на всіх силовиків області. На жаль, критику правоохоронного блоку, я вважаю, обґрунтованою. І те, що сталося, не могли правоохоронці не бачити, не знати, не чути. Тим часом закарпатці з радістю зустріли повернення Москаля в область. Згадують, коли він тут працював, ходити вулицями було безпечно. Всі дуже щасливі. Прямо мама дзвонить від радості, просто пишіть. Ну, тобто я впевнена на 90%, що наша область на краще поміняється саме з Москалем. Геннадій Геннадійович, той період, коли він працював попередній, да, він був губернатором, він припинив, скажімо, оцей бандитизм, який у нас був. Він має таку добру правильну хватку. Правильний чоловік. Після представлення Москаль разом з Порошенком поїхали до Мукачевого. Там у них закрита нарада з прикордонниками. Світлана Кубиця, Вадим Шишканич, факти ICTV. Тим часом уже колишній очільник Закарпаття Василь Губаль свою відставку вважає несправедливою, але перечити главі держави не буде. Зазначив, що чесно виконував свої обов'язки і боровся з контрабандою та корупцією, як міг. Переконаний, на місцях зламати контрабандистські схеми самотужки неможливо. Систему потрібно ламати з Києва, бо це проблема не лише Закарпаття, а й всіх прикордонних областей. Разом з колишнім очільником у відставку пішли всі 13 голів райадміністрації Закарпаття. Клеймо контрабанди, яку дуже хочуть дуже сильно, потужно нав'язати Закарпаттю, не корінь її в Закарпатті, а корінь її треба шукати на верхах. А Луганщиною опікуватиметься Юрій Клименко, який був заступником Москаля. Нині ж президент призначив його виконувачем обов'язків голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. 42-річний Юрій Клименко 9 років пропрацював у Службі безпеки України.